Вищий антикорупційний суд нарешті почне розглядати справу Лукаш, обвинуваченою в якій є і віце-прем'єрка Стефанішина. Сама справа почалася давно, ще під час Революції Гідності, майже 10 років тому. Тоді Міністерство юстиції, яке очолювала Олена Лукаш і в якому працювала Ольга Стефанішина, вирішило замовити порівняльний аналіз щодо відповідності українського законодавства до європейського. Замовили таких досліджень 3 штуки, порвали 3 баяни і витратили на це 2,5 мільйони наших з вами гривень. 2,5 мільйони гривень заплатили за відверте лайно. У файлах з дослідженнями, що скачуються з сайту Мін'юсту, залишено правки, чиїсь обурені відгуки, питання до викладеного та коментарі щодо неперевірених даних. Йдеться про особливо тяжкий посадовий злочин. Вищий антикорупційний суд нас розсудить.